Усе відбулося близько 9 ранку на території бюро судово-медичної експертизи. Бізнесмен Дмитро Макс стояв неподалік від входу, спілкуючись у справах, коли до нього раптово підбіг невідомий та здійснив кілька пострілів. Постраждалий бізнесмен розповідає, все сталося так швидко, що ніхто не встиг зорієнтуватися. Дмитро саме розмовляв із жінкою, коли молодик витяг пістолета і вистрелив йому просто в обличчя. Были люди. Причем со мной стояла женщина, разговаривала, то есть не стесняясь кого-либо, подходят, стреляют, уходят. По какой причине это произошло, я только догадываюсь. Ему непосредственно в голову. Після пострілів зловмисник безперешкодно втік через задню хвірту і поїхав на автомобілі, номери якого ніхто не встиг помітити. Пораненому чоловікові одразу викликали швидку. Приїхала і поліція. Поступило повідомлення про те, що на території бюро судово-медичної експертизи невідома особа зброєю спричинила вогнепальні поранення в область голови громадянину. На даний момент проводяться всі необхідні слідчі дії, встановлюються всі обставини і проводяться необхідні заходи щодо встановлення особи, яка вчинила вказаний злочин. Дмитра з простреленою головою терміново госпіталізували. Йому просто пощастило залишитися живим, бо кулі були не бойові. Була обнаружена рана лобної області. В області рани знаходився ранячий снаряд в виде резинової еластичної пулі. Больному була проведена первична хірургічна обробка рани, извлечен снаряд, передан поліції. Поранений нині почувається нормально, тільки от гадки немає, хто і за що міг тримати на нього таку злість. На почве личной неприязни я сомневаюсь, у меня нет ни с кем таких моментов, чтобы могло бы в такое русло перерасти. В поліції розглядають різні версії, головна з яких – підприємницька діяльність Дмитра. Доволі дивно, що саме постраждалий ні про що не здогадується. Адже в серпні 2016-го на нього вже був один напад. Тоді зловмисники стріляли чоловікові по ногах. Тих бандитів і досі не знайшли.